Прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой закликав каталонців прийти на дострокові вибори. Він уперше після референдуму про незалежність приїхав до Барселони. Напередодні на вулиці міста вийшли 750 тисяч людей, вимагаючи звільнити заарештованих каталонських політиків. Іспанський уряд позбавив Каталонії автономії 27 жовтня після проголошення нею незалежності і запровадив там пряме правління. Проведення дострокових виборів Мадрид вважає одним із етапів отримання влади над регіоном. Голосування призначили на 21 грудня. Ми хочемо повернути Каталонію, яка належить всім, з демократією та свободою. Ми цього досягнемо, якщо мовчазна більшість перетворить свій голос на голосування.